Христос рождається. Свято Богоявління для кожного з нас, для кожного християнина є дуже важливим, бо воно несе в собі велику згадку, про яку ми, можливо, не пам'ятаємо, але нам переповіли про це наші рідні батьки або наші хресні батьки. Це згадка нашого з вами хрещення, яке ми пережили кожний. У цьому хрещенні ми стали дітьми Божими, доньками і синами нашого Небесного Отця. І сьогоднішнє свято, свято Йордану, як ми ще його називаємо, у народі, це свято нам пригадує про наше синівство Боже. І кожен з нас мав би собі сьогодні глибоко усвідомити, що цього синівства ми досягли не своїми силами, але благодаттю самого Господа нашого Ісуса Христа, який, входячи у ріку Йордан, приймає від рук раба хрещення. Це хрещення – це символ нашого з вами охрещення в ім'я Пресвятої Тройці. Тому кожен з нас мав би сьогодні собі десь глибоко застановитись над своїм життям і побачити у ньому, можливо, якісь речі, наші слова, думки, наші вчинки, які могли б не відображати нас в очах людських, а головно в очах Божих, справжніх дітей Його. І якщо таке було, маємо сьогодні ще раз задатися питанням і попросити Бога, щоб ті наші провини, які змилися хрещенням нашим особистим, змилися благодаттю самого Христа, ті провини були нам і сьогодні прощені за благословенням самого Бога. Бо коли ми вживаємо цю воду, коли ми нею окроплюємося, і, як каже молитва в Йорданському благословенні, причащаємося нею, ця вода повинна внутрішньо нас переобразити. Але цього маємо дуже глибоко захотіти. Тому це свято я бажаю усім одеситам, усім віруючим християнам, у нашого Всевишнього Отця, Сина і Святого Духа, пережити це свято з великою радістю і з глибоким покаянням. Бо від цього часу, у цьому новому році, має розпочатися в нашому житті велика переміна. Цього потребує наше з вами життя, цього потребує наша держава, наш народ, щоб за Божою благодаттю в нашому серці, у нашій душі наступив той мир, котрого так ми прагнемо в своєму житті. Прагне також наш народ, який сьогодні дуже глибоко і трагічно переживає обставини, які склалися у нашій державі. Тож молімо цього нашого Господа Ісуса Христа, який сьогодні хрещається, щоб Він злагіднив своє ставлення до нас через наше глибоке усвідомлення своєї грішності і просити в Нього великого милосердя для нас, для нашого народу і для нашої України. Христос хрещається.